Доброго вечора, вас вітає вся наша команда інформаційників. В студії Наталі Якобсон розповім про останні події, які сталися в місті та в області. На початку стисло про головне. Рекордна кількість порцій плову та безкоштовна солодка вата. Миколаївці вперше святкували День подяки. Миколаївські музиканти влаштували благодійний концерт, щоб допомогти онкохворим дітям. Скільки грошей вдалося назбирати? Дивіться далі. Реконструкція подій 200-річної давнини. У Катеринівці показали один день із життя німецького колоніста. Далі про ці та інші події докладніше. Президент України Петро Порошенко разом із дружиною привітав українських воїнів-учасників і горнескорених. Українська команда цьогоріч вперше виступатиме в змаганнях Invictus Games. Урочисте відкриття відбулось у комплексі Air Canada Center у Торонто. Glory to Canada! І слава Україні! Українські воїни на честь відкриття та участі нашої команди в змаганнях подарували президентові комплект форми. Я хотів би від імені команди подарувати те, що ми зараз носимо з гордістю. Це що стало нашим символом. Це нашу українську спортивну форму. І запрошую на змагання. Україна в 2017 році вперше отримала право взяти участь в іграх нескорених, як учасник багатьох військових навчань миротворчих операцій під егідою ООН, а також як країна, військовослужбовці якої мають бойовий досвід при виконанні завдань в рамках антитерористичної операції. Я просто обязан брати медалі. Я буду старатися викладатися на максимум, щоб достойно представити, грубо говоря, Україну, не опозорити її, що вона мені, ну, оказала таку велику честь, щоб я попав на ці змагання, тому мені треба достойно представити. 15 захисників змагатимуться у таких видах спорту – атлетика, пауерліфтинг, плавання, стрільба з лука, веслування на тренажерах та велоспорт на шосе. Фінальні ігри відбудуться 30 вересня. Валентина Гурова, телевізійні новини, Миколаївщини. Ситуація на сході України залишається неспокійною. Російсько-окупаційні угрупування не припиняли обстріли українських позицій по всіх напрямках. Загалом за минулу добу перемир'я порушувалося 22 рази. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Найбільша активність бойовиків була на Приморському напрямку. Наприкінці доби загарбники двічі з гранатометів і великокаліберних кулеметів били по укріпленнях української армії поблизу Водяного та Гнутового. На Донецькому напрямку з цієї ж зброї окупанти двічі відкривали вогонь на підступах до Світлодарська, а у районі Авдіївки та шахти Бутівка працювали ворожі великокаліберні кулемети. До інших тем та подій. На спільному засіданні двох комісій Національного олімпійського комітету в Миколаївській області підбили підсумки роботи за 9 місяців нинішнього року. Говорили про спорт, дітей та захист навколишнього середовища. Комісії «Жінки та спорт» і «Спорт і навколишнє середовище» тісно співпрацюють багато років, тому й підсумки роботи підбивають спільно. Прибирання в яхт-клубі, сплави річками, заходів було організовано багато. Ці мероприятия направлені на перевірку дітей, їхніх фізичних способностей і що вони вміють. І, звісно, вони всі участвують, і ми бачимо, що багато талантливі у нас діти, реально талантливі, і ми приглашаємо їх в різні дитячі спортивні школи. Крім спортивних та екологічних заходів, розпочато підготовку до двох фотоконкурсів. Один – традиційний «Природа при Чорномор'ї», інший – суто спортивного спрямування. «Бори спорт для себе» – це фотоконкурс, який проводиться з Федерацією ІФІТ під патронатом Комісії екології спортного України в Миколаївській області і буде презентовано в Русском театрі. Розповіли про створення студентської ліги. Молоді запропонують зайнятися боксом, боротьбою та дзюдо. Где тренера проведут небольшие мастер-классы, они будут бесплатные. То есть у нас сейчас на детей выделяются финансы, дети не настолько ущемленные, как молодежь, студенты. То есть это молодежь лет 17, ну от 16 будем даже брать, они уже набираются в группы платные. Эта программа направлена на более на бесплатное обучение. На засіданні комісії обговорили майбутню обласну програму з екології. Вона розробляється на 3 роки. Кілька її пунктів запропонували саме комісії Національного олімпійського комітету. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Читати, бачити. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулась презентація миколаївського художника під назвою «Незнайомий Вадим Пустильник». Експозицію бачив Олександр Гордієнко.
Окрема галузь художнього мистецтва. 9 років праці та понад 40 ілюстрацій до книжок. Експозиція Вадима Пустильника відобразила співвідношення написаного автором книжок тексту та створених митцем ілюстрацій. В якому це виді, в якій техніці, скільки рисунків. І щоб рисунок, в общем-то, не особо повторяв літературний смисл, а щоб він був і в контексті, і в той же час виступав як самостійне произведення. Детективи, комедії, дитячі видання «Одеса». Ілюструвати книжки може не кожен художник. Я вважаю, що художники, які вміють читати книжки, вміють читати, це совершенно отдельный штучный талант. То есть они, наоборот, они не противодействуют вашему восприятию художественного текста, а наоборот, его продолжают, усиливают. Понад 40 иллюстраций до різноманітних книжок. Акварель Перо передає бачення авторам книги. Я искала автора, который был бы автора, вернее, рисунков своих, я иначе даже не художника искала, автора рисунков, который бы действительно самостоятельно их делал бы. То есть не придерживался там к моим текстам, как-то принял их за тему просто-напросто. Побачити ілюстрацію художніх робіт Вадима Пустильника миколаївці зможуть впродовж місяця у бібліотеці імені Марка Кропивницького. Олександр Гордієнко, Євгенія Голубова, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Безкоштовна солодка вата та плов, запальні танці і пісні на Соборній площі відсвяткували День подяки. Кому і за що вдячні миколаївці, знає Світлана Кльосова. Даринці 12 років. Завітала на свято подяки з маленькою сестричкою та бабусею. Я знаю, що в цьому празднику треба друг друга благодарити. Дівчинка вважає цей день гарною можливістю подякувати рідним за те, що вони поруч. Я благодарна своїй мамі, звісно, за те, що вона мене родила. Я благодарна Богу за цей день, за те, що я сюди прийшла. Я благодарна сестрі за те, що провела зі мною час. Для гостей заходу підготував яскраві фотозони і майстер-класи. Дітлахи та дорослі мали змогу взяти участь в конкурсах та вікторинах, сплести брасвет. Організатори майстер-класів наголошують, кожен колір намистин має своє сакральне значення. Для того, щоб зберегти себе чистеньким, добрим, хорошим і світлим, нам потрібен зелений цвіт. Нам потрібно робити добрі поступки постійно. Тому що якщо ми не будемо робити добрі поступки, ми будемо робити злі поступки. Для гостей заходу підготували частування, пригощали гарячим пловом з м'ясом. Обрали цю страву тому, що її легко приготувати та подавати. Плов приготовлений на огні, в великому казані, з таким запахом диму. І дуже вкусний, думаю, подобається всім. Організаторам вдалося роздати майже 2000 порцій плову. Також для малозабезпечених та багатодітних сімей підготували овочеві сухпайки. День подяки традиційно є американським святом. У Миколаєві такі масштабні заходи організовують вперше. Планують зробити щорічними. Ми к тому, щоб були культурні мероприятия, во-первых, к тому, щоб народ он становился духовним, щоб он видел выход ситуации в стране в том, щоб ми змінялися изнутри прежде всего. Якщо буде внутрі порядок, то буде снаружи порядок. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулась подія, яка поєднала в собі розвагу та благодійність. Група небайдужих людей організувала музичний концерт з метою зібрати гроші на допомогу онкохворим дітям. Скільки грошей вдалося зібрати, дізнавались наші журналісти. На концерті виступали двоє солістів – Олександр Волков та Юрій Іванов. Артисти виконували пісні власного авторства, які прийшли послухати чимало людей. У будинку культури «Молодіжний» майже не було вільних місць. Моя лічна для музикантів це вже не перший благодійний концерт. Цього разу хлопці збирали кошти для пацієнтів відділення для онкохворих дітей обласної дитячої лікарні. Ми стали туди приходити, це не значить, що ми будемо на цьому зупинятися. Це, так сказати, відправна точка. Ми оттуда починаємо, а далі будемо розвиватися, дуже сподіваємося, що будемо розвиватися далі. Не тільки там. Ну, еще в каких-то других местах наших, там, детдом, там, психиатрические какие-то там клиники и тому подобное. Юрий Іванов зараз живе и працює у Києві. Музика – це його хобі.
Ідея організувати благодійний концерт належить Олександру Волкову, з яким вони давно товаришують. Для мене це велика честь, в общем, приймати участь в такому мероприятии з такою, скажем, благородною целью. Я глубоко убежден, що сьогоднішній вечір скажеться положительним образом не тільки на наших жизнях, а й на жизнях дітей, які борються з достатньо тяжким недугом. Тобто, я сподіваюся, що ми поможемо. Це здорово. Музиканти сповістили про концерт своїх друзів та знайомих з проханням підтримати благодійну ініціативу. І чимало людей відгукнулися на запрошення. Я думаю, що це дуже хороша ідея з'єднання концерту і благотворительності, тому що сам по собі концерт – це цікаве событие для будь-якого людини, особливо якщо концерт качественный, а коли він преследує ще й благородну цель. Гроші, зібрані під час концерту, передали благодійному фонду, який наразі допомагає тяжкохворій дівчинці. Мы помогаем конкретному ребенку. Это Гнатюк София. Ей 13 лет. Она борется с очень сложным заболеванием. Это саркома Юинга. В среднем раз в 3 недели родителям необходимо 16 тысяч гривен. Вы понимаете, что это большие средства, когда, тем более, когда ребенок очень долго борется с заболеванием. В результате музыкантам удалось зібрати понад 14 тысяч гривен. Гроші вже передали до фонду, тож ліки для хворої дівчинки вже придбані. Від сьогодні у неї розпочнеться черговий курс хіміотерапії. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Двохсотріччя з дня заснування відзначило село Катеринівка Веселинівського району. Крім святкового концерту, на базі одного з місцевих музеїв відбулася історична реконструкція «Один день з життя німецьких колоністів». Село Катеринівка було засновано німецькими колоністами і носило тоді назву Катерининсталь. На одній з вулиць в пам'ять про це встановлено меморіальну дошку. Учасники відтворення історичної події посадили біля неї кущі калини. Ця хвіртка не тільки вхід до музею хати німецького колоніста, а й вхід до справжнього часового порталу, який перемістить нас на 200 років назад. Перше, що ми бачимо, і це доводить наше переміщення у часі, табличка з найменуванням села та вулиці, звичайно, що німецькою. На подвір'ї – люди в національних німецьких костюмах. Це учасники реконструкції. Ідея виникла давно, ну от, наконец-то ми змогли її реалізувати. І ми хочемо воссоздати бит, історію, культуру, традиції, воссоздати один день із життя німецького колоніста цієї колонії. Они увидят ремесла, они увидят занятия, они увидят национальные блюда, национальные кухни. Люди будут рассказывать о секретах ремесла. Місцем для реконструкції стала хата, де майже 200 років тому мешкала родина священника Келермана. Тут же була однокласна церковна школа. Тепер це музей, де представлено побут німецьких колоністів. Створила його місцева жителька. Придбала майже зруйновану хату. Приїжджають люди сюди. Не кожен може знайти свій рідний куточок. В когось він зберігся, а в когось вже його немає. І як доповнення до музею історії села, я знала, що це можна, це треба, щоб було, тому що кожен з нас з роками тягне дужче до твоєї землі, де народився. У кімнаті не тільки предмети першої необхідності. Тут іграшки, зібрані та подаровані нащадками катерининсталівських колоністів. Ними і сьогодні грають діти. Обов'язково в оселі було піаніно. Зберігся один куплет пісні, написаний місцевим колоністом у 1927 році. Хоч німці славились на Миколаївщині як гарні ремісники, займались і сільським господарством. Біля хати зберігся старовинний льох, де тримали запаси на зиму. Показали реконструктори і ремесла, а також як господарювали на полі. Наприклад, сушили сіно, на якому потім грались діти. Вирощували колоністи виноград, збереглись автентичні кошики для збору сонячних ягід. А далі учасники історичної реконструкції побували в центрі села. Там святкували його 200-річчя. Село у нас многонаціональне, в першу чергу. У нас є село, основано німцями-колоністами. І в нас є багато національностей, починає з німців, і молдавани, і румини, які населяють це село. Також є у нас багато людей, які з западних областей України приїхали.
Представники обласного центру німецької культури не тільки співали і розповідали про історичне минуле Катеринівки Катерининсталю, а й показали, якими ремеслами славились місцеві колоністи. І на прощання заспівали пісню двома мовами. До побажань щастя катеринівці долучились і жителі, і гості села. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Запальні танці, гучні співи, конкурс краси, а ще капсула часу і виставка картин. Очаків масштабно відзначив свій 525-й день народження. На святі просто неба побувала й наша Євгенія Голубова. На головній площі Очакова зібралось мало не все місто. Адже крім святкового концерту, на очаківців чекала особлива родзинка – конкурс краси. І під номером 8. Дорогі друзі! Ми вже вдруге проводимо фестиваль «Очаків Fashion Week», тиждень моди в Очакові на День міста, за участю модельного агентства «Legend Models» міста Миколаїв. Також ми запросили на правах хедлайнера, зірку нашої естради Дениса Мусаєва, котрий нам пообіцяв, що сьогодні буде гаряча вечеринка за його участю. 8 дівчат змагались за право носити титул «Міс Очаків». Тож, аби справедливо обрати переможницю, запросили фахове журі. Серед них були фотографи, куратори з модельних агентств та кінорежисер Сергій Анашкін, професійний сценарист та актор. Розповідає, вперше завітав до Очакова, тож сподівається розгледіти, окрім краси дівчат, і їх внутрішній світ. Ну, я чекаю дуже багато побачити цікавого. Как буду оценивать, наверное, я скажу уже на сцене, когда я уже буду там, возможно, что-то говорить участницам. Но прежде всего меня интересует и мне больше нравится, когда человек грамотен, когда человек интересен. Красота, понятно, не все красивые, я в этом не сомневаюсь. Но мне интересно, как человек общается, как он размышляет, как он думает и как выражает свои мысли, например, нам всем. Боротьба серед дівчат була запеклою. Домашні завдання, презентація таланту та вечірнє дефіле. Журі визначилось переможницею після довгого обговорення. Міс Очаков 2017 і вона Курова Маргарита! Зовсім не вірила. Готувалася приблизно декілька тижнів. Я дуже щаслива. Я зараз ще не розумію, що тут сталося. Взагалі, я дуже хвилювалася, але, як виявилося, даремно. Я дуже щаслива, що перемогла. Чесно, сама вболівала за іншу дівчину. Жодна з конкурсанток не залишилась без подарунка. А також в цьому році очаківці відновили минулу традицію і відправили послання майбутнім поколінням, заклавши капсулу часу. Її дістануть у 2042 році, коли Очакову виповниться 550 років. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Заключним етапом фестивалю національних культур «Дружба» став концерт камерного оркестру «Арс Нова» Миколаївської обласної філармонії. Якими музичними номерами дивували миколаївців – дивіться далі. За 4 дні фестивалю «Дружба» у Миколаєві відбулася низка тематичних заходів. Це були виставки, паради, навіть просвітницькі лекції для школярів. Завершити фестиваль вирішили концертом. Назвали ми його цей концерт «Єдність у розмаїтті». Будемо представляти творчість композиторів, сучасних українських композиторів різного етнічного походження. Камерний оркестр «Арс Нова» вперше бере участь у Всеукраїнському фестивалі національних культур. Готувалися до концерту понад 3 місяці. Всього у репертуарі 7 композицій. Дуже-дуже всі сподіваємося, що і фестиваль, і, зокрема, цей концерт якраз і буде допомагати нам знайти оту спільну мову, згуртувати українців, незалежно від їхніх вподобань релігійних, етнічних, естетичних, ідеологічних, найрізноманітніших. Але ми всі повинні бути разом, і тому ми тоді тільки ми будемо сильною державою.
Окрім музичних номерів у програмі «Вечора» і «Вірші», Юрета Хачатурян цього дня підготувала для відвідувачів два власних твори. Перше стихотворення – це молитва. На армянском языке. Это в этом стихотворении я рассказываю, как было трудно первое время находиться на чужбине. Но уже в втором стихотворении, тоже на армянском, я уже говорю уверенно, что эта страна нас приняла так хорошо. Загалом на Миколаївщині проживають представники 133 національностей. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В художньому російському драматичному театрі завершився четвертий всеукраїнський фестиваль короткометражного метра «Громадський проєктор». Професійне журі та глядачі визначили кращі українські короткометражні фільми. Перемогу в номінації «Ігрове кіно» здобув фільм з Одеси «Одного разу в Одесі». Це іронічна картина про те, як друзі Михайла Саакашвілі вирішили влаштувати йому сюрприз на день народження, зімітував замах на його життя. У номінації «Документальне кіно» перше місце посіла картина «Ланінопад. Черкас». Також свого роду іронія на тему прощання з радянською епохою в Україні зачепила не тільки журі і глядачів, багато з яких віддали за нього свої голоси. Але все ж переможцем номінації «Глядацькі симпатії», який визначився за допомогою голосування в залі, став документальний фільм «Додому» харківського режисера Дмитра Коновалова. Ця стрічка про чотирьох учасників АТО, які повернулись додому і поступово вчаться жити серед людей, які про війну нічого не знають. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А у Завоцькому районі відбулись відкриті змагання з велоспорту серед молоді. За перші змагалися 75 учасників з усієї області. Вже третій рік поспіль адміністрація Заводського району організовує подібні змагання. Мета – популяризувати здоровий спосіб життя, зокрема велоспорт серед молоді. Проходить групова гонка з проміжними фінішами, і перші 6 чоловік набирають залікові очки, де і определяється переможець змагань. Змагання відкриті, тож мірилися силами учасники з усієї області. З Первомайська до Миколаєва завітало 10 велосипедистів. В першу чергу це перший опит для дітей. Проучаствувати в соревнованиях, спочатку такого рівня, потім вищого рівня, там, дійти до чемпіонату України і далі вже міжнародні старти якісь. Ну, все починається от тут, з вулиць таких от. І з такого возрасту. Серед 75 учасників за перші змагається Екатерина Величко. Дівчина займається велоспортом з 13 років. Наразі найбільше досягнення Катерини – перемога у всеукраїнських змаганнях. Адреналін все время, напряжена ситуація, все время, ну, не знаю, що буде далі. І на фініш все время відбувається щось неожиданне. Учасники, які посіли перші три призові місця з кожної категорії, у подарунок отримали велосипедний інвертар та солодощі. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І в 13-му турі першої ліги України з футболу Миколаїв приймав Рух зі Львівщини, чи виявилося до снаги господарям здобути три очки. Дивіться в сюжеті далі. Дебютант першої ліги розпочав матч агресивно. Вже на третій хвилині Олександр Чепелюк на фланзі обіграв Олександра Лучика, відпасував Віктору Хомченку, але Ярослав Важинський впорався з ударом форварда гостей. Надалі гра вирівнялась. Через деякий час отримав пошкодження миколаївський півзахисник Віктор Берко. Тому вже на 18-й хвилині замість нього вийшов Євген Зарічнюк. Зарічнюк, в принципі, неплохо, але видно, що він теж не готов. Десь сидів, чекав, хотів кудись уїхати, але не вийшло, тому попав к нам. На 31-й хвилині захисник молодіжної збірної України Ігор Дуць під час виконання штрафного трохи притримав Станіслава Чучмана, а суддя призначив пенальті. Вирок арбітра ідеально виконав Ігор Сікорський. Гості прагнули будь-що відігратися ще до перерви, і команді з Львівської області це вдалося. На 44-й хвилині удар Хомченка з близької відстані дивом заблокував хтось із захисників біля лінії воріт. Але через дві хвилини елементарний пас Григорія Баранця проспали центральні захисники господарів, а Хомченко, поклавши фінтом голкіпера і захисника, зрівняв рахунок. Перший тайм був рівний, 11-метровий. Я думаю, що якщо б судді давали б весь час за те, що твориться, що в ній плачається при подачах, то я думаю, що ми б рахунки в нас би в Україні були 10-10. Через 10 хвилин по перерві Ігор Сікорський вицілював у дальній кут воріт гостей, але трохи не влучив. Однак потім моменти просто зникли.
Команди грали дуже обережно. Напад був безідейним, тому захисники без надзусиль справлялися із своїми обов'язками. Тож чи не єдине, чим запам'ятався тайм – 4 попередження, які арбітер виписав футболістам обох команд. Рахунок не змінився – 1-1. В наступному турі корабели поїдуть у горішні Плавні, де їх прийматиме гірник «Спорт», а «Рух» вдома зіграє з «Інгульцем». Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти, а наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті і області. Ми намагаємося першими вам про них розповісти. Лишайтеся з нами надалі. Приємного вечора. До зустрічі.